Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 20 хвилин тому пролунали вибухи на Чонгарі, крім того, накрило аеродроми Бельбек та Нитко. Атака на Крим продовжується, Залужний вас попереджав, мосту не буде. Кримський міст має особисту цінність для російського диктатора Володимира Путіна. У кремлівському наративі він знаменує так зване воз'єднання Криму з Росією. Журналісти зауважують, що, по-перше, міст є стратегічно важливим, оскільки з'єднує Краснодарський край Росії з окупованим Кримом. Про це йдеться у статті CNN. Кримський міст є важливою артерією для забезпечення окупованого півострова як щоденними потребами, так і постачанням для військових, а також паливом і товарами для цивільних. Російські військові колони регулярно використовували міст для забезпечення війни, привозили транспортні засоби, броню та паливо. Автори статті наголошують, що міст має величезне символічне значення для Росії, яка вклала у його будівництво близько 3,7 мільярда доларів. Це було фізичне вираження мети Путіна захопити Україну та назавжди прив'язати її до Росії, зазначають у виданні. У жовтні міст був частково зруйнований, коли вибухнула цистерна з паливом і пошкодила велику ділянку дороги. Кремль швидко звинуватив Київ у вибуху, а Путін заявив, що це був диверсійний акт українських спецслужб. Москва поспішила відремонтувати міст після вибуху минулого року. Російський пропагандист Борис Рожен заявив у понеділок вранці, що пароми та інші великі десантні кораблі перевозитимуть автомобілі, які зараз не можуть перетнути Кримський міст, додавши, що ремонт займе деякий час. У Кремлі вже встигли заявити, що два українські морські безпілотники відповідальні за атаку на міст, хоча не надали доказів цього звинувачення. Нагадаємо, що у ніч на 17 липня на Кримському мосту пролунали нові вибухи. Видання Financial Times пояснило, що нова вдала атака по Кримському мосту стала принизливим ударом по Кремлю. В офісі президента відреагували на вибухи на Кримському мосту і заявили, що незаконно збудований Росією міст недовговічний. Проте причетність України до вибуху там не підтвердили. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!